Ось кладу у Сіоні камінь наріжний, дорогоцінний і істинний. Хто вірує в нього, не засоромиться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні, преосвященні владики, всесвітліші, всечесніші, преподобні отці, другі сестри і брати в монашестві, достойні наші брати-семінаристи, наші улюблені парафіяни Патріаршого собору у Києві, які святкують сьогодні день свого народження, наші паломники, які сьогодні прибули на це свято з різних куточків України і навіть світу. Дорогі діти нашої церкви, які зараз при помощі нашого живого телебачення вже традиційно моляться разом з нами тут у соборі. Дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Це Боже Слово про наріжний камінь, про скелю, про особливий стосунок між Христом і першим серед апостолів, апостолом Петром, який нам сьогодні благовіститься та Євангеліє, розкриває нам глибоке таїнство буття церкви. Впродовж тисячоліть, для того, щоб зрозуміти, що означає творити церкву, що означає будувати церкву, будувати храм, якою є природа справжньої, істинної Христової церкви тут на землі. Учні Христові вслухалися в це Боже Слово. Христос серед кам'янистої місцевини на березі Галилейського моря, хто там побував, в тому місці, де там розмова відбулася, то бачу, які великі глиби каменю там знаходяться. Звертається до Петра і каже: «А що кажуть про мене люди?» І думаю, що якби ми сьогодні у Києві спиталися багатьох людей, що вони думають про Ісуса Христа, ми би багато чого цікавого почули. І каже Петро: «Хтось каже, що ти є один з пророків, хтось каже, що ти є ще один, можливо, з цікавих людей». А тоді Христос начебто відставляє в сторону те, що інші кажуть, і питає Петра: «А що ти скажеш про мене?» І тоді Петро, можливо, вперше в історії християнства, учнів Христових, формулює ісповідь віри і каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». Петро ісповідує божество Ісуса Христа. Бачить в особі свого учителя не лише якусь ще одну цікаву людину, яких багато було в історії людства, але бачить Бога, який став людиною, Сина Божого, який прийшов до свого народу. Більше того, Петро починає розуміти, що той наріжний камінь, про який чув Божий народ у Священному Писанні, той наріжний камінь, на якому схоче побудувати майбутній новозавітній Божий народ, є саме Він. Ісус Христос є тим наріжним каменем, живим каменем, який закладе підвалини нового людства. Він є каменем наріжним своєї церкви. Але тут відбувається щось ще цікавішого. Те, ким є Христос за своєю божественною природою, через свою віру, тим самим стає Петро за Божою благодаттю. Той, хто є
сам наріженим каменем, покладеним у Сіоні, каже до Петра: «Блажений ти, Симоне Йонин, бо те, що ти щойно ісповів як віру, не тіло і кров твої тобі об'явили, але Отець мій Небесний. І тому я тобі заявляю, ти є Петро, скеля. І на цій скелі я збудую свою церкву, і ворота адові її не подолають». Симон стає Петром. Цей імпульсивний, грішний, невчений рибалка стає скелею, на якій Христос буде будувати майбутню історію своєї церкви. Тобто камінь творить скелю. Наріжений камінь показує серед учнів, що той, хто вірує, той, хто переймає віру Петра, сам стає живим каменем якоїсь більшої таїнственної будови. Потім апостол Петро, який сам чув ті слова від Христа, їх начебто пояснює у своєму соборному посланні. І каже: «Чи ж ви не читали у Писанні: ось я кладу у Сіоні камінь наріжний, дорогоцінний і істинний, якого люди відкинули, але Бог вибрав. Камінь живий». Петро, який був свідком Воскресіння Христового, говорить про цей камінь не як про щось мертве, матеріальне, обмежене, а говорить про цей наріжний камінь, який є живим, воскреслим. А каже далі: «А ви, учні, ви віруючі, теж покликані віддати себе на будову того храму як живе каміння». Той, хто вірує, сам стає живим каменем, з якого будується Христова церква. Через свою віру Петро став скелею, а ми, учні Христові, через нашу віру стаємо живим камінням, з якого будується спільнота учнів Христових, які носять у собі зародок воскресіння. Та спільнота церкви, над якою жодне переслідування, жодна людська історія вже більше не має влади, бо Бог починає будувати свій храм на землі. Дорогі Христі, брати і сестри, слухаючи це Боже Слово про скелю, про камінь, про живе каміння, про храм, який Господь Бог будує, ми сьогодні зібралися сюди, до нашого Патріаршого Собору, щоб відсвяткувати перше десятиліття Його освячення. Ми так линемо думками до тих подій десятилітньої давності, які сколихнули Києвом, Україною і цілим світом. І, можливо, з перспективи часу нам Господь Бог відкриває щораз то глибше зміст цієї події, події освячення цього величавого храму. Що означає Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві для нас, віруючих людей, для Христової Церкви в Україні і цілому світі? Чим була ця подія, яку сьогодні святкуємо в історії спасіння України і світу? Ми можемо з перспективи тих 10 років побачити одну дуже цікаву дійсність. Так само, як коли на дорогоцінний діамант з різних сторін падає світло, він починає сяяти новими кольорами, новими гранями, і щораз то глибше
показує свою Богом дану йому красу. Щось подібного стається і буде ставатися з цим патріаршим собором, з тим унікальним, особливим храмом нашої церкви і України. Ми святкуємо подію освячення Патріаршого собору, відзначаючи не тільки якусь дію рук людини. Так само, як Петро, ісповідуючи, ким є Христос, не говорив про людські думки, але проявив те, що Бог Отець йому відкрив про Христа, як Сина Божого. Тому ми, християни, святкуючи свято, освячення Патріаршого собору кожного року, ми прославляємо Бога, який збудував цей храм. Бо каже псалмопівець, якщо не Господь збудує дім, даремне трудиться будівничий. Якщо не Господь охороняє місто, даремне пильнував сторож. Цей храм Воскресіння Христового у Києві виявляє велику справу Божу, яку Господь Бог чинить в історії нашого народу. Він повстав як пам'ять, слава Воскресіння Христової Церкви, Церкви Київського християнства, тут, у її колисці. Це Господь заснував свою церкву тут, на святих Київських горах, в часи князя Володимира. Це Христове Воскресіння пульсує понині в її тілі. І тої церкви не міг знищити ніхто. Ні царські сатрапи на початку 19 століття, ані сталінські безбожники в половині 20 століття. Та церква, яку хотіли знищити, навіки поховати, воскресла. Силою і діянням Духа Святого виявила, що Воскресіння Христове не є щось закрите в історії, не щось мертве, але цей живий камінь, він живе і пульсує і по сьогодні. Освячуючи 10 років тому цей святий престіл, ми вклали в нього мощі всіх тих, про кого сьогодні згадуємо в особливий спосіб. Ми чуємо сьогодні про апостола Петра. Його мощі спочивають у цьому престолі. Апостолом, який благословив Київські гори, був апостол Андрій Первозваний, брат апостола Петра. Його мощі спочивають у цьому престолі. Київська церква, сутність якої в історичній перспективі окреслив святий папа Іван Павло ІІ, була православною у своїй істинній апостольській вірі і католицькою у любові. Той життєдайний зв'язок з наступниками апостола Петра був виявом вселенськості київського християнства. Тому тут спочивають у цьому престолі мощі тих папів, які віддали своє життя за віру Христову на Україні, в українському Криму. В цьому престолі є мощі папи Климента і папи Мартина. В цьому престолі спочивають мощі святого священномученика Йосафата, який в новітніх часах своєю кров'ю навіки запечатав єдність Київської церкви з наступниками апостола Петра кожного історичного періоду і часу. Тут спочивають мощі блаженного Миколая Чернецького, якого ми почитаємо як певний символ мученичої дороги нашої церкви в часах Радянського Союзу. Вся історія церкви на київських землях спочиває у цьому святому престолі. Відразу після освячення цього собору ще один промінь з небес
засяяв над Україною. Буквально кілька місяців після цього свята, цієї прощі, Україна почала переживати революцію гідності. Трагічні події на Майдані по-своєму відкрили зміст і значення Патріаршого собору для Києва, України і світу. Тоді наш собор став знаний як Патріарша Криївка. Тут в його криптах ночувало від 500 до 800 осіб. А весь цей район довкола Патріаршого собору його сприйняв як свій храм, який треба захищати, до якого не тільки треба ходити, але цей храм вже тоді став центром служіння тим, які найбільше потребують. Ми пригадуємо, як на початку 2014 року весь Дніпровський район зносив до нашого храму все те, що потребували люди. Їжу, одяг, теплі речі. Як діяла тут нас перев'язочна, яка дослівно лікувала рани тих, які постраждали на Майдані. Ще один промінчик з небес опустився і відкрив нам сенс Патріаршого собору. Пригадайте тих 2 роки світової пандемії, коли наш Патріарший собор став осердям світової молитви нашої церкви для мільйонів українців, які в Аргентині, в Австралії, в Північній Америці не мали можливість піти до своїх храмів. Вони молилися з нами, переживаючи богослужіння в Патріаршому соборі через трансляції живого телебачення. І хоч цей храм в певних моментах не був наповнений людьми, сотні тисяч людей брали участь у богослужіннях і освяченнях, які звершували ми тут. Пригадую паломництво одної родини із Боснії, яка мені сказала: «Блаженніший, ми ваші віртуальні парафіяни». Можливо, таких віртуальних парафіян, справжніх, істинних дітей нашої церкви, для яких цей Патріарший собор став джерелом духовної сили і поживи Божого Слова, ми маємо мільйонами розкиданих по цілому світу. А коли почалася війна, коли темні хмари згустилися над Києвом, ще один промінчик з небес засяв над Патріаршим собором. Тут, в його криптах, ми знайшли пристанище від російських ракет, бомб і куль. Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві став джерелом стійкості українського народу. Звідти на цілу Україну засяяв промінь української надії на перемогу. Тої надії, яка нас і сьогодні оживляє і рухає нами вперед. Сьогодні, святкуючи велике Боже діло, яке Господь Бог виявив і далі буде виявляти тут, у тому святому храмі, ми хочемо подякувати усім тим, які стали живим камінням, про яке каже апостол Петро у його будівництві. Усім добрим людям, жертводавцям, які склали свої цеглинки для його будівництва. Ми сьогодні особливо хочемо згадати блаженнішого Любомира, який сам ліг як наріжний камінь для цього Патріаршого собору. Я пригадую, як багато людей, які тут перебували під час тих перших важких днів війни, вони невтомно день і ніч молилися перед його гробом. А одна пані мені сказала: «Блаженніший, знаєте, ми відчуваємо, що навіть як всі втечуть з Києва, блаженніший Любомир нас не покине». Він і донині на небесах молиться за довершення будівництва цього Патріаршого собору.
Я хочу сьогодні подякувати усім тим, які 10 років тому подарували нам це свято, яке сьогодні святкуємо. Хочу подякувати в особливий спосіб владиці Богдану Дзюраху, владиці Василієві Медведєві і, очевидно, владиці Йосифові, який і сьогодні дбає про те, щоб цей собор міг довершитись у своїй красі і довершити це будівництво, яке ще є перед нами. Святкуючи сьогодні цю першу таку гарну дату, перших 10 років, ми славимо Господа Бога, який є живо присутній між нами, як наріжний камінь буття нашої церкви, який собирає кожного з нас, як живе каміння для цього собору. Нехай сила воскреслого, яка пульсує з цього престолу, буде для усіх нас сьогодні в обставинах цієї жахливої війни надією. Надією на майбутнє. Бо каже сам апостол Петро, хто вірує у нього, той не засоромиться. Амінь. Слава Ісусу Христу!